Вітаю! Ви дивитесь програму «Вічі». Традиційно ми розповідаємо про місцеве самоврядування, діяльність обласної ради та будні територіальних громад. Сьогодні у випуску. Нацбанк випустить монету до 85-річчя Вінниччини. В області оголошено конкурс для робіт мас-медійників на тему реформи місцевого самоврядування. Призовий фонд – 100 тисяч гривень. Децентралізація в дії, поступ і проблеми, діалог місцевих очільників із нардепами. Новий чи заключний виток історії проблеми очисних споруд у Цекінівці Ямпільського району. 27 лютого Вінниччина відзначала 85-літній ювілей. Саме цього дня, 1932 року, в період жорсткої колективізації Голодомору, область була утворена. Щоправда, її склад і площа суттєво відрізнялись від сучасних. Регіон охоплював території нинішніх Вінницької, Хмельницької, частини Житомирської областей. До складу входили два міста – Вінниця і Бердичів та 69 районів. З того часу ледь не щороку адміністративно-територіальний устрій області змінювали. Кількість районів то збільшувалась, то зменшувалась. Нині переформатування триває уже у межах усталених кордонів краю. Територіальні громади об'єднуються в міські та сільські ОТГ, відкриваючи нову сторінку місцевої історії. 85-ту річницю Вінниччина зустріла з вагомими здобутками. Аби увіковічнити цю дату, головний самоврядний орган регіону ініціював випуск Нацбанком пам'ятної монети з використанням символіки області. Повноваження обласної ради надати дозвіл на використання символіки Вінницької області. Даний проєкт рішення був зареєстрований, даний проєкт рішення прийнятий вже і дозвіл наданий на використання даної символіки. Тому думаю, що монета вже, якщо не на виході, то готова. Нагадаємо, Національний банк вже випустив пам'ятні монети з нагоди 650-річчя міста Вінниці, до дня народження видатного вінницького письменника Михайла Коцюбинського та 100-річчя виконання Щедрика Миколи Леонтовича. Законодавчі прогалини, які гальмують хід децентралізації, обговорювали представники місцевого самоврядування з народними депутатами від Вінниччини. Такий формат покликаний привернути увагу та прискорити вирішення найбільш проблемних питань, які виникають в ході об'єднання громад чи вже в процесі самостійного господарювання ОТГ. Зустріч організувала обласна асоціація місцевого самоврядування. Попри те, що реформа місцевого самоврядування стартувала 2015-го, досі не прийняті окремі закони, які є життєво необхідними для успішного укрупнення та функціонування територіальних громад. Вже другий рік поспіль не може завершити процес об'єднання Росошанська територіальна громада, оскільки до її складу хочуть увійти сільради, які знаходяться на території суміжних районів. На законодавчому рівні даний аспект досі не врегульовано. Коли люди добровільно виявили свою волю до об'єднання, то ніхто не має права в цьому перешкоджати. І народний депутат, як обранці від людей, в першу чергу повинні терміново ці питання вирішити, щоб задовільнити волю їхніх виборців. В Україні подібні проблеми мають 28 громад, 4 з яких на Вінниччині. Близько десятка вирішують через суд, поки безрезультатно. Закон 55-20 мав би поставити крапку, але з його прийняттям у парламенті зволікають. Інше, не менш болюче питання – це землі запасу та резерву, які знаходяться за межами населених пунктів. Нині ними розпоряджається облдержадміністрація. Сільські та селищні ради хочуть, щоб це була їхня преференція. Вроді би громада є власник землі, а відношення ніякого немає. І роздавали кому хотіли, і скільки хотіли, і як хотіли. І ми прийшли сьогодні до такого результату, що приходять хлопці із АТО, і відповідно до закону про їхній статус учасників бойових дій, вони мають право на виділення їм для ведення особисто селянського господарства до 2 гектар землі. І ми не можемо дати, тому що в нас таких земель немає. Джулинська сільська ОТГ утворена наприкінці минулого року. Об'єднала 4 села. Вона є першопрохідцем у Бершицькому районі. Запитань є дуже багато, бо то, що на сьогоднішній день кошти поступають, але практично, які кошти поступають, то вони йдуть
освіта, медицина, різні структури, того, що передав район нам, поки ми вивчаємо все, як правильно працювати з цим. Аби про проблеми глибинки дізналися в офіційному Києві, Асоціація місцевого самоврядування забезпечила діалог вінницьких самоврядців із вищими ешелонами влади. Перед громадами, селами, там, селищами, перед містами дуже багато проблем, які повинні вирішуватися на законодавчому рівні і або з участю держави, Кабінету міністрів і інших. Тому сьогодні ми вирішили і ініціювали такий збір. Значить, сьогодні ми запрошуємо всіх депутатів наших вінницьких, які є в Верховній Раді. Кожен із присутніх мав змогу донести безпосередньо до нардепів наболіле і ті законодавчі прогалини, які, на їхню думку, блокують хід реформи. Відповідальність за недосконалість нормативно-правової бази лежить і на Верховній Раді, вважають окремі депутати. Депутатам сьогодні, народним, в першу чергу, необхідно просто приходити на роботу і голосувати. Чому? Тому що ці відповідні закони, які вирішують ці проблеми, вони пройшли через комітет, в якому я працюю, через комітет державного будівництва, місцевого самоврядування та регіональної політики. Вони отримали всі позитивні висновки від наших колег і партнерів, від ремонційного пакету реформ, від громадськості. І люди, які проживають, які вже об'єдналися в територіальні громади, вони очікують з нетерпінням прийняття цих законів. Але й бездія. Реальним парламент назвати не можна. Закони приймаються, хоча й кволо. 21 числа Верховна Рада прийняла 4 закони. 4 важливих закони. 4742 – це йде мова про статус старости. Другий закон – 4110 – про набуття повноважень сільських селищних голів. Третій закон – 4772 – щодо добровільного об'єднання. Це до приєднання тих громад, вже до об'єднаних громад. І той закон, на який всі чекали, також 2489 – про службу в органах місцевого самоврядування. Звучали й неоднозначні думки з приводу впровадження реформи місцевого самоврядування. Зокрема, Олександр Домбровський вважає її не на часі. Я вважаю, що в державі сьогодні в умовах реальної війни треба відновити державну управляємість державою. І проблеми, які ми з вами сьогодні обговорюємо, я розглядаю через призму того, що будь-який громадянин, де б він не жив, в великому місті, в маленькому містечку чи в будь-якому селі, повинен відчути захист держави і повинен зрозуміти, куди йому звернутися. Попри строкатість думок, реформа набирає обертів. Успішні практики першопрохідців вселяють оптимізм. Успіх саме цих перших змін дають можливість переконати інші громади об'єднуватися. Ми віримо, що цього року максимальна кількість громад піде на об'єднання, і ми отримаємо таку досить широку мапу з тими, хто взяв на себе відповідальність і працює вже як громади, які фактично виконують самоврядного великого органу, який несе відповідальність за територію, покращує послуги, зміни, відповідає за економіку і за інші сфери. Нині на Вінниччині уже утворено 21 об'єднану територіальну громаду. 30 квітня ще у 3 відбудуться вибори. Децентралізація влади в Україні фактично стартувала у 2015-му. Тому вже можемо говорити про перші результати на прикладі окремих об'єднаних громад. З одного боку, що вдалося зробити на місцях, які позитивні зрушення відбулися, а з іншого, які проблеми виникають, чому і чи виправдовуються очікування місцевих жителів. Своєрідний розбір польотів зроблять журналісти у своїх конкурсних роботах, які у свою чергу послугують дороговказом законотворцям для удосконалення нормативно-правової бази. Конкурс журналістських робіт на тему децентралізації Рада Європи спільно з Мінрегіонбудом запровадили минулого року на національному рівні. Одночасно запропонували областям підтримати його. Вінницька відгукнулась першою. Успіх будь-якої реформи залежить не лише від підтримки влади, а й від жителів, вважають представники Ради Європи. Тому радять сконцентруватися на широкій інформативній кампанії серед населення. Ми знаємо, що українці підтримують процес децентралізації, але, як показують наше опитування, вони мало знають про неї. Тому ми хочемо залучити більше журналістів для широкого інформування жителів. Відтак, проведення конкурсу не є самоціллю, це спосіб посилити увагу до найбільш важливої реформи.
Переможців визначатимуть у трьох номінаціях – краща онлайн-публікація, краща стаття, кращий радіо- або відеоматеріал. У кожній з них буде по одному першому місцю – грошова премія – 10 тисяч гривень, два других – по 6 тисяч та три третіх – по 3 тисячі гривень. Загалом призовий фонд, який забезпечила обласна рада, становить 100 тисяч гривень. Роботи обиратиме конкурсна рада. Основні вимоги – фаховий підхід, актуальність, об'єктивність, креатив і, звісно, дотримання журналістських стандартів. Приймають матеріали, які були опубліковані чи вийшли в ефір у регіональних ЗМІ з 1 квітня 16-го по 1 квітня поточного року. Підсумки конкурсу підіб'ють 6 червня у День професійного свята журналістів. Тоді ж дізнаємося імена призерів. З великою та сивою бородою – історія молдовських очисних споруд, котрі розміщені на території Ямпільського району в селі Цикинівка. Сьогодні ця екологічна сага обростає новими подіями. Офіційно, поки безхазяйне майно, почали різати на брух та вивозити. Щоправда, чиїх рук ця справа, доки невідомо, як і те, коли закінчиться фекальний апокаліпсис. Молдовські сороки й досі скидають нечистоти в Дністер. Це питання вже давно набуло міжнародного резонансу. Без власника з великими боргами за оренду та невизначеністю в селі Цикинівка Ямпільського району й досі не вирішене питання очисних споруд. 16 років цей об'єкт не функціонує, але є чималою загрозою для екології нашого краю. Там було таке приміщення з кирпича, то хлораторна називалося. Там були там і зараз є бочки, такі металічні, де ж там хлору вже немає. Гідом міні-Чорнобиля відчуває себе сільський голова Цикинівки, вже вкотре розповідаючи, як було і який стан очисних споруд на сьогодні. Ірина Миколаївна свій час разом із обов'язками керівника перейняла від своєї попередниці і клопоти, пов'язані із цим молдовським приданим. Отримали які цикинівчани ще за радянських часів. В 65-му році Вінницька обласна рада виділила 5 гектарів от цю площу, виділила 5 гектарів землі з земель колгоспу Цикинівського, тоді ще колгоспу імені Леніна, для молдовської сторони, для міста Сороків, для будівництва очисних споруд. У 80-му році ці очисні споруди були здані в експлуатацію. Передбачали ці очисні споруди очистку каналізаційних, побутових і промислових стоків. Мали вони очищати їх планово 13 тисяч кубічних метрів стоків на добу. І, в принципі, так вони і працювали. Ну, ми пам'ятаємо, що в 80-ті роки там було гарне промислове виробництво, і стоків було набагато більше, ніж 13 кубічних метрів, тисяч кубічних метрів на добу, було до 20 тисяч кубічних метрів, що, звичайно, призводило до того, що самі очисні споруди дуже швидко зношувалися і приходили потребували ремонту. Цикинівська громада від такого сусідства мала як позитив, так і негатив. Плюси в тому, що тут працювало, було трудолаштовано біля 50 чоловік працівників, які обслуговували ці очисні споруди. Були ще певні переваги, тому що Молдова тоді допомагала нам, і асфальтну дорогу вона в селі зробила була, і допомагала нам взагалі з ремонтом доріг, і багато в чому надавала нам таку практичну господарську допомогу. Мінуси, звичайно, заключалися в тому, що коли були прориви колектора, а колектор іде територію села, це 6 кілометрів, треба розуміти, по березі, по вулицям сільським, по городах, то ці прориви колектора, звичайно, призводили до забруднення як ґрунту, так і криниць, так і води в криницях. І, звичайно, що були такі моменти в 90-х роках, коли взагалі нам забороняла санстанція використовувати воду з наших криниць. Тобто дуже багато було тоді мітингів, демонстрацій, дуже багато було тоді листів написано, багато було списів поламано відносно цих очисних споруд. Але стихія у 2000 році внесла свої корективи. Через обледеніння припинилось електропостачання даного об'єкту, а відтак унеможливилась переробка стоків. Щоб недовго мучитися, звичайно, молдовська сторона прийняла таке рішення. Вони відкрили ту заглушку, яка мала йти під Дністром до нас, на українську сторону, і почали свої каналізаційні стоки випускати прямо в річку Дністер. І по сьогоднішній день, вже 16 років, ті, хто живуть нижче по затечею річки Дністер, зокрема, я так само живу, ми вимушені літо, весною, від весни до осені,
Ну так, може, оком не дуже сприймати, але нюхати то все і розуміти, що в воду не можна пустити дитину, що в воді не можна ніяким чином нічого здійснювати, тому що вода дуже забруднена. Крім екологічних проблем, у цій історії розпочались економічні та господарські. Молдовська сторона припинила діяльність на території Цикинівки, а відтак і платити за оренду землі, яку десятиліттями забруднювали. Сьогодні цей борг сягає близько 200 тисяч гривень. Проблема в тому, що дійсно 5 гектарів землі не використовується. 5 гектарів землі не оплачуються жодним чином. Крім того, оці мулові майданчики, які позаду мене, вони ще до того, як закінчили роботу очисні споруди, прикоротили, точніше, роботу, ці мулові майданчики не утилізувались дуже довгий час. І так вони по сьогодні практично не утилізовані. Тобто ми не знаємо, що там на тих мулових майданчиках. Місцева влада неодноразово порушувала питання очисних споруд і екологічної безпеки. Увага не однієї комісії різних рівнів була прикута до цього об'єкта. Але віз і нині там. Складна ситуація, да, от, якби так звані сурдські очисні споруди, вони знаходяться на українській, саме ямпільській землі, на 6,5 гектарів. Да. В чому склалася проблема? Проблема склалася, що сьогодні вирішуємо, чия право власність і як далі господарювати з тими очисними спорудами. Проведено ряд, великий ряд нарад, де було сказано з молдавською стороною, що дані очисні споруди вже працювати не будуть. Вони функцію свою нести не будуть. Але у 2003 році закінчився договір оренди землі і ніяких податків вже якби молдовська сторона не сплачує. В листопаді місяці з владою, з районною радою Сорок, з примором Сорок ми попрацювали, була проведена нарада, де чітко було сказано, що вони виготовили проектну документацію і зареєстрували право власності. Коли в 13 грудня у них відбулися вибори, то був звільнений той голова ради, з яким ми домовлялися. На сьогоднішній день в нас немає спільної якоїсь роботи в зв'язку з тим, що ну, ми дали запити Сорокській саме адміністрації, Сорокській раді, щоб вони надали відповідь і показали нам оригінали документів або надали копію, які свідчать про право власності. На сьогоднішній день вже пройшло 20 днів, ми не бачимо ніяких результатів. І їх поки немає у молдовської сторони. Сусіди більше на сьогодні переймаються проблемою будівництва нових очисних споруд для міста Сорок, аніж врегулюванням юридичних та господарських питань із Цикинівкою. Я розумію, що є звернення з сторони Цикинівки на счет евакуації остаток даної станції. Ну, ми зараз вопроси ізучаємо. Звісно, є проблеми, які можна почати. Це ж як називається. Ну, є молдавская собственность. Сейчас районный совет занимается привлечением инвестиций со стороны правительства Словении по постройке строительства именно очистных сооружений, которые на протяжении 18 лет это считается самый болезненный вопрос для города Сороки. На актуальності даного питання днями під час перебування на Вінниччині наголосив і посол Республіки Молдови в Україні Руслан Болбочан. За його словами, проблема очисних споруд сьогодні зрушила з мертвої точки і на порядку денному профільних міністерств як Молдови, так і України. Була досягнута договоренність відносно того, що буде створена спеціальна комісія, яка буде займатися моніторингом міністра, двостороння комісія з привлеченням європейських експертів. Більше важный момент. Стороны договорились, что в ближайшее время украинская сторона подаст на ратификацию соглашение об устойчивом развитии реки Днестр, которое молдавская сторона уже ратифицировала. Мы прошли внутренние процедуры. Это очень важное соглашение для дальнейшего развития реки Днестр. И третий очень важный момент. После многолетнего перерыва возобновились прямые консультации между профильными ведомствами, между министерствами экологии двух стран. Следующая такая встреча будет в марте, то есть практически через несколько недель в Киеве. То есть я хочу сказать, что этой теме уделяется огромное внимание, просто чтобы вы правильно поняли, и это одна из главных тем, которая находится на повестке дня у правительства Республики Молдова. И очень приятно, что есть понимание и готовность и с украинской стороны открыто обсуждать, как мы можем вместе улучшить состояние реки Днестр.
Поки у верхах домовляються, у Цекиніці пильнують, аби безхозне майно очисних споруд остаточно не розкрали. Віднедавна на цей об'єкт почали заїжджати і нібито за дорученням Молдови вирізати обладнання, не маючи на це ніяких офіційних дозволів. Приїхав до мене чоловік, він говорив українською мовою, і він сказав, що його найняли молдовани, власники, і в нього є з ними договір. Я кажу, ну привезіть мені той договір, хоча б ксерокопію того договору, щоб в мене він був, щоб я людям пояснювала, що це ось молдовани, власники, це вони роблять. Ну більше я його не побачила, того чоловіка, більше його не було. У всі ці епопеї цекінівчанам важливо, аби молдовани скоріше офіційно визнали своє право власності, сплатили борги за оренду і розпочали очистку намолових майданчиків. Але і це ще не все. Через все село по вулицях та людських обійстях проходить мережа сорокського колектору. Саме він має найбільшу матеріальну цінність. Якщо брати сьогодні по ціні того металолому, який у нас у землі територіальної громади знаходиться, то сьогодні там більші гроші, ніж тут на самих цих ось спорудах. Тому нам сьогодні треба дуже дружити, тому що молдовани без нас, без рішення сесії ці труби не зможуть підняти, а ми по великому рахунку і без них не зможемо їх підняти. Тобто тут нам треба дружити, нам треба співпрацювати, нам треба, якщо є така можливість, то сьогодні підняти ті труби з землі, хоча б для того, щоб якусь користь для громади ті гроші та ті труби принесли. Тому що громада стільки років страждала від забруднення, що сьогодні просто ці люди вже заслужили те, щоб хоч одну дорогу заасфальтувати за ті кошти, чи зробити ще якусь корисну справу. Як бачимо, спільне минуле, хоч і з неприємним запахом, надовго пов'язало громади української Цекинівки і молдовського міста Сороки. Яким бути майбутньому, покаже час. І продовжуючи тему транскордонних відносин, днями у Піщанці провели чергове засідання громадської організації єврорегіону «Дністер». Воно було присвячене п'ятиріччю діяльності транскордонної інституції. Обговорити пріоритетні питання співпраці зібрались представники Вінниччини та семи районів Молдови. Були присутні на зустрічі і партнери єврорегіону. Серед почесних гостей – надзвичайний та повноважний посол Республіки Молдови в Україні Руслан Болбочан. Детальніше про це дивіться далі у наступному сюжеті. Нині в Україні працюють 10 єврорегіонів, але тільки громадська організація «Дністер» отримала юридичний статус для того, аби провадити транскордонну діяльність. 5 років тому свідком створення організації був її давній партнер, надзвичайний та повноважний посол Республіки Молдови в Україні Руслан Болбочан. Нині він також активно підтримує усі спільні україно-молдовські проекти. На даному етапі Молдова і Україна мають дуже хороший, дружественний, продуктивний політичний діалог. Буквально кілька тижнів назад мав місце візит прем'єр-міністра Республіки Молдова в Україну. Була підписана дорожня карта у реалізації цілого ряду проєктів на 2017 рік. Я уверен, реалізація цих проєктів дозволить нашим странам бути ще ближче. Але найважливіше, то є повне взаєморозуміння, довіра і взаємна підтримка, яка допомагає нам рухатися далі. Сьогодні про цю транскордонну організацію вже знають у Європі. Надійні партнери Дністра – Румунія, Польща, Угорщина. Україна спільно з Республікою Молдова провели 3 міжнародних конференції, реалізували понад 25 транскордонних проєктів, підписали майже 50 договорів. Нині також мають досить амбітні плани щодо розвитку прикордонних громад. Висловив свою підтримку та готовність до співпраці виконавчий директор єврорегіону Карпати-Словаччина Едуард Бураш. Наш кордон 92 кілометри з Україною, з Закарпаттям. Значить, є багато питань. Кажеться, що в наступному буде нам ще більше розробувати співробітництво з партнерами на українській стороні. Ну, я сподіваюся, що теж буде само і з єврорегіоном Дністер, який кажеться активним на співробітництві прикордонного розвитку з Молдавією, наприклад. Ось це, значить, Вінницька область і 6 районів області Молдови. Значить, це може бути дуже цікаво на різні проєкти, які йдуть в рамках Євросоюзу, або в рамках Вишеградського фонду, або в рамках програми «5 стран» Словаччини, Угорщини, Польщі, Румунії і Венгрії. Міжнародний експерт Шандор Кьолиш підкреслив, наразі потрібно писати новий перспективний план розвитку. Він також додав, варто долучати до діяльності єврорегіону Дністер території Придністров'я і розвивати екологічний напрям «Зелений Дністер».
Анализ стратегии, о которой мы сейчас говорим, показал важность и необходимость того, что мы должны разработать сейчас новую стратегию развития еврорегиона Днестр на последующие как минимум 3 либо 4 года. Одним из главных направлений должно быть именно сельское развитие, а также развитие сельскохозяйственной экономики. Именно на этих направлениях вам нужно акцентировать свое внимание и запустить вот механизмы, которые бы помогли сельскому развитию территории еврорегиона Днестр. На завершення члени єврорегіону Дністер одноголосно переобрали Сергія Татусяка на посаду голови організації та обрали його 4 заступників. Крім того, 28 членів ради та 15 правління. Директор єврорегіону Андрій Кавунець та новообраний заступник голови Олексій Гаврилов презентували проекти, які наразі реалізує організація. Усім почесним членам та партнерам вручили подяки за плідну співпрацю. Це все на сьогодні. Залишайтеся з нами і дізнавайтеся більше про місцеве самоврядування, життя територіальних громад, проблеми, які турбують людей на селі та в місті. Шукайте нас на сторінці телекомпанії «Вінтера» у Фейсбуці, а також надсилайте пропозиції на електронну адресу. Не будьте байдужими до того, що відбувається навколо. Успіхів вам і на все добре!